Ушанування пам'яті ботаніка Антонія Андрієвського. Що це для вас означає? Ну так, це парафіянин парафії католицької в Ставищах. Ну, я як настоятель винен такому видатному парафіянину пам'ять і спомін, і також і нагробний камінь. І, тобто, так нам удалося зробити такий меморіал на честь Антонія Андрієвського. На жаль, його гріб, його могила не залишилася до наших часів. Не знаємо точно, де він був похоронений, але залишилась світлина. Залишилась малюнок, ескіз його могили, і я цей ескіз представив на меморіалі Андрієвського, котрий ми в прошлому році, в минулому році відкрили урочисто. Тут це є спільне наше діло з професорами Народної академії наук України з Києва. Так, вони дуже ценять того видатного професора, котрий як перший описав і там все зібрав флору українську в його гербарії до сих пор. Огромною пошаною переховують в тих складах університету Київського. Тому, власне, це наш обов'язок, щоб пам'ять про нього, його осягнення таке видатне упам'ятнити. І тут приходять багато людей, щоб побачити на це місце, де він похоронений. Точно, не знаємо точного місця, але напевно це є це кладовище. Це однозначно. Так, тут маємо також куток, жертвований Андрієвському, з картинними деревками. Оце це деревко я так спеціально жертвував Андрієвському. Це є, говорять, жива скамелина. Це є, так точно пам'ятаю, як вона українською називається, гінго білоба. Так, точно, так. Оце правильно. Це є наче голкове дерево, але його голки зрощені наче в листя. І тому, власне, він такий цікавий екземпляр. І тут це листя він скидає на зиму. Це такий тип дерев, котрий мільярди років тому назад росло на землі, тобто тому називають жива скамеліна. Скам'янялість така, котра до сих пор є таким цікавим прикладом флори цієї минулої.